саме пухлини, як кажуть, поширеність пухлин у світі. Є такі певні класифікації, певні дані, які щороку в тому числі і змінюються. Вважається за даними, наприклад, такого джерела, як Globocan, 14 мільйонів, 14,1 мільйонів нових випадків щороку з'являється у всьому світі. Крім того, більше 8 мільйонів людей щороку помирають лише від такого діагнозу, як рак, так? Або рак – це пухлина. І саме головне, що ви повинні з самого початку зрозуміти, що це може бути відповідно пухлина доброякісна і злоякісна. Україна посідає друге місце в Європі за темпами поширення онкозахворювань. Щороку, як ви бачите, 140 тисяч. Це відповідно людей дізнаються, що в них є пухлина певна. Щодня це 450 людей. Ви розумієте, це не так мало. Знову ж таки, це дані на той період, коли біля 50 мільйонів людей в Україні проживало. Ви розумієте, що зараз ці цифри дещо змінені, так? 90 тисяч щороку помирає від раку, констатація діагнозу, і 250 щодня. Тобто це досить серйозні цифри, як ви розумієте. 19-й рік, 2019 рік – 1 мільйон хворих. 2020, як ви бачите, це до плюс 20 тисяч нових хворих з'явилося. Хотілося б, щоб ви, можливо, навантажили себе пошуком інформації з приводу того, які ж дані на минулий рік і 22-й, і 23-й, ви стикнетеся з тим, що певна є складність в статистичних даних останніх років. Ну і знову ж таки, з одного боку, ніби це пов'язано з тими подіями, які відбуваються. От, але з іншого боку, це дуже важливий момент для розуміння того, що впливає на поширеність. Ну і, звичайно, є 5 основних джерел ризику для виникнення пухлин. Це надмірна вага, нестача вітамінів, шкідливі звички, низька фізична активність. Не вистачає тут 5-го, да, тут 4. Можливо, хтось із вас пропише в чаті, ми зараз про це проговоримо ще. Поширеність пухлин у світі. Ви бачите, є різниця між поширенням у світі пухлин серед чоловіків і жінок. Крім того, є певний розподіл ракових захворювань за регіонами. Величезна кількість в Азії, далі Європа, Америка, Африка і Океанія, ну і кількість летальних наслідків відповідно. Звичайно, важливі методи дослідження для виявлення. Певні, як ви бачили в класифікації, моменти можуть з'являтися вперше. Певні пухлинні процеси і таке інше, тобто це також такий важливий момент. Може бути профілактичний огляд у вигляді, наприклад, рентгенографії, флюорографії і виявлятися новоутворення. Крім того, ну, звичайно, різна локалізація і певні дослідження важливі для цього. Найбільша кількість смертей викликає рак легень. Його частота зростає. За ними слідують рак товстої кишки, далі рак груді. Частота стабільна. А далі рак передміхорової залози, наприклад, у чоловіків. Рак легень – причина смерті в обох стати, чоловічої і жіночої. Ну і сам рак легень, ви розумієте, пов'язаний із тим тотальним забрудненням, в тому числі і, як кажуть, токсичними речовинами, які постійно виробляються і попадають в атмосферу, в повітря. Люди проживають на індустріальних територіях так само. Тобто це також дуже важливий момент. Загалом,
Перше, що ви повинні запам'ятати, це пухлина – це типовий патологічний процес, який характеризується нерегульованим, безмежним зростанням клітин і тканин, який не пов'язаний із загальною структурою та функцією ураженого органу. Фактично, пухлина – це захворювання ненормального росту, поділу та диференціації клітин. Цей ненормальний ріст поділу і диференціації відбувається в атипових, перш за все, клітинах. Тобто є таке поняття, як пухлинне мікрооточення, воно показує клітинну взаємодію, що сприяє прогресуванню, інвазії, метастазуванню. Як ви бачите, тут варіанти тут показані, так? Є пухлинні клітини, може бути варіант інвазії, прогресування. Дуже важливе таке поняття, як метастазування, це поширення в інші клітини, перш за все. Воно також має величезне значення. Крім того, розрізняють два типи змін клітинного росту: це гіпербіотичні процеси, гіпертрофія і гіперплазія, регенерація, пухлинний ріст, і гіпобіотичні процеси: це атрофія, дистрофія, дегенерація і відповідна дегенерація окремо. Ще раз підкреслюю, що пухлина – це типовий патологічний процес, який характеризується нерегульованим, безмежним зростанням клітин і тканин, не пов'язаним з загальною структурою і функцією ураженого органу. Особливості пухлинних клітин. Пухлина виникає з однієї єдиної клітини, яка втрачає здатність до нормального контролю їх поділу та диференціації. Тому всі клітинні, пухлинні клітини мають особливості, тобто атипізми, щось нетипове, так? Що відрізняє їх від нормальних клітин. Атипізм розмноження може бути нерегульований ріст і безмежний ріст, і існує атипізм диференціації. Щодо атипізму розмноження нерегульованого і безмежного росту, тут перш за все нерегульований ріст, він характеризується втратою контролю за поділом клітини з боку механізмів регуляції, а також з боку самої клітини. Ну, тут важливий такий момент, як інбігування, також клітинний поділ і таке інше. А щодо безмежного росту, тут уже кількість поділів нащадків незрілих ембріональних клітин стовбурових клітин обмежена в нормі так званими лімітом Пейфліка. Також буде тобі деталізовано про це говорити. Дуже важливий такий момент. Щодо атипізму диференціації, він проявляється анаплазією, порушенням процесу розвитку спеціалізованих функцій і структур та повернення до ембріонального стану, а також є таке поняття як метаплазія – це набуття ознак іншої тканини, запам'ятайте. Атипізм диференціації проявляється анаплазією – це порушення процесу розвитку відповідно спеціалізованих функцій і структур та поверненням до ембріонального стану. Ще раз підкреслюю, що метаплазія – це набуття ознак іншої тканини. Неопластичні порушення, неопластичні процеси, вони поширені убіквітарно. Убікве від латинського «всюди», тобто всебічно, так? У різні сторони. Анаплазія, вона проявляється енергетичними, біохімічними, фізико-хімічними, антигенними, морфологічними та функціональними атипізмами. Ну, відповідно, ми проговоримо з вами про те, що це означає і чим характеризується. Перш за все, енергетичний атипізм клітин характеризується пригніченням клітинного дихання, виникненням негативного ефекту Пастера, тобто активацією гліколізу в анаеробних і аеробних умовах. Якщо говорити про біохімічні атипізми, вони проявляються, перш за все, припиненням синтезу структурних білків і ферментів, що необхідні для виконання специфічних функцій, підвищенням синтезу ДНК і білків мітотичного апарату, зниженням синтезу гістонів, підвищенням синтезу
альфа-фетопротеїну, підвищенням синтезу онкобілків, зниженням ЦАМФ і підвищенням ЦАМФ і підсиленням захоплення пухлинними клітинами, так звана ПАСТА, відповідно глюкоза, амінокислот, холестерину та вітамінів. Крім того, гіпоглікемію і прискореним розпадом білків. Якщо ж говорити про фізико-хімічні атепізми, вони характеризуються підвищенням в пухлинній тканині води, іонів калію і водню, зниженням рівня кальцію, підвищенням негативного заряду пухлинних клітин за рахунок нейроамінової кислоти. Антигенні атепізми – це антигенне спрощення, зменшення індивідуальних і органоспецифічних антигенів, поява ембріональних антигенів, антигенна дивергенція і антигенна реверсія. Морфологічні атепізми, перш за все, це тканинний та клітинний. Тканинний виражається в ненормальному порушеному співвідношенні в тканині пухлини, строми і паренхіми. Клітинний стосується відхилень в структурі клітини і її компонентів. Функціональні атепізми, вони проявляються у втраті, спотворенні або невідповідності виконує пухлинної тканинної функції регуляторним впливом організму. Ну, відповідно, іноді випадають окремі функції, а в ряду випадків клітини пухлини починають виконувати невластиво їм в звичайних умовах функцію. Приклад, клітини пухлини легень, бронхів можуть синтезувати гормоноподібні речовини відповідно. Для позначення будь-якої пухлини використовується найчастіше один із грецько-латинських термінів. Це, перш за все, тумор, пухлина, бластома, неоплазма або онкос. Щодо такого закінчення ома, вона характерна для позначення доброякісних пухлин. Відповідно, є корінь, наприклад, м'язова тканина, ви пам'ятаєте, це міоз, м'яз, міома, відповідно, буде пухлина м'язової тканини, так? Доброякісна пухлина. З фіброзної тканини це буде фіброма, з кісткової тканини – остеома, з залозистої тканини – аденома і так далі. Щодо раку, або карцинома, або канцер, злоякісні пухлини, що походять з епітеліальних, відповідно, тканин. Аденокарциноми – це злоякісні пухлини, що походять з епітелії і мають залозистий компонент. Ну і таке є поняття, як саркоми. Саркома – це саркос, дослівний переклад – це м'ясо. Злоякісні пухлини, що походять з тканин мезенхімального походження, з'їдувальні, кісткові та хрящові. Ну і знову ж таки, дуже важливий як починається пухлина. От, ви пам'ятаєте, дорослі люди, тобто діти, це не маленькі дорослі, і там є певна своя градація, класифікація, наприклад, також пухлинних процесів, це також важливо враховувати. Щодо особливостей злоякісних пухлин, перш за все, є таке поняття, як експансивний ріст, тобто в межах капсул органів, без їх руйнування, без проростання стінок судин. Інфільтративний ріст з проростанням між нормальними клітинами і скрізь стінки судин та капсули органів. Такому росту сприяє зменшення міжклітинних контактів, адгезивності, послаблення зв'язків між клітинами та елементами сполучної тканини, деполімеризація міжклітинної речовини протеїназами, хемотоксичний вплив канцерогресинів. В свою чергу, певні особливості злоякісних пухлин – це наявність, на відміну від доброякісних пухлин, які ростуть експансивно, тобто в межах капсули органів, без їх руйнування, без проростання стінок судини. Злоякісні пухлини ростуть інфільтративно, тобто характерна інфільтрація з проростанням між нормальними клітинами і крізь стінки судин та капсули органів. Такому росту сприяють зменшення міжклітинних контактів і адгезивності, послаблення зв'язків між клітинами та елементами сполучної тканини, деполімеризація міжклітинної речовини, відповідно, протеїназами, хемотоксичний вплив канцерогресинів.
Важливий момент метастазування, тобто перенос пухлинних клітин з током крові в інші органи і тканини з утворенням там нових осередків пухлинного росту. Він відбувається, запам'ятайте, процес метастазування в три стадії. Перша стадія – це стадія інвазії через стінку судин, яка здійснюється з допомогою тих самих механізмів, що інфільтрація. Стадія клітинної емболії і стадія проникнення в нову тканину, утворення вузла, що потребує утворення пухлинними клітинами рецепторів до ламініну, фактору росту фібробластів і ангіогеніну, ну і тощо. За відношенням до оточуючих клітин, ріст пухлини може бути екзофітним, це пухлина росте назовні в органи, ендофітним, пухлина росте у просвіт порожнистого органу, інфільтративним, пухлина проростає у орган. Ну і швидкість росту пухлин визначається в основному ступенем їх зрілості. Щодо клінічних форм росту, екзофітний ріст і ендофітний ріст, ну, схематично зображений на даних малюнках. Щодо метастазування, ще раз підкреслюю, це три стадії. Стадія інвазії через стінку судин, стадія клітинної емболії, стадія проникнення в нову тканину і утворення вузла. Етапи розвитку злоякісної пухлини, перш за все, це поява пухлинних клітин. Далі йде розмноження пухлинних клітин, як ви розумієте, пухлина в органі, яку можна виявити. Ну і далі розповсюдження пухлини і метастазування в інші органи відповідно. Щодо етапів метастазування, тут важливо поступово таке поняття, як первинна пухлина, трансформована клітина, далі йде клональна експресія, пухлинна прогресія, ріст і ангіогенез. Метастазуючий пул клітин проходить певні етапи. Перший етап – це адгезія до базальної мембрани, як ви бачите, так? Проникнення через позаклітинний матрикс, інтравізація, відповідно, четвертий етап, взаємодія з лімфоцитами відбувається, далі ембол пухлинних клітин, як п'ятий етап, адгезія до базальної мембрани судини, як шостий етап, екстравазація, сьомий етап, ну і далі можливий наслідок екстравазації і поширення через судину в інших органах, формат метастазування або метастаз, приживлення метастаза і синтез, відповідно, і ангіогенез в ділянці в іншому органі. Щодо важливий такий момент, поняття як ракова кахексія. Ракова кахексія – це виснаження, схуднення і загальна слабкість. Вона, відповідно, є наслідком неекономного використання субстратів. Тобто ви розумієте, що це відбувається з пухлинний процес із потужною енерговитратою, перш за все. Гіпоглікемії, яка спричинює гіпоінсулінемію і гіперпродукцію контрінсулярних гормонів, що порушує відкладання жиру і активізує ліполіз і розпад білків. Саме кахексія ракова, вона переважно характеризується виснаженням тіла людини поступовим, от, і переважно це навіть схуднення. Так? Порушення нервово-ендокринної регуляції ліпостата, зокрема підвищення продукції пухлинами кахексину, відповідно, які пригнічує апетит. Ну і крововтрати, порушення діяльності травної системи при відповідній локалізації пухлин. Ну, якщо знову ж таки говорити про вигляд, це кахексичний, ось такий вигляд тіла людини. От, але дуже важливий момент в тому, що при раковій кахексії виснаження, схудненні і загальній слабкості, вони є наслідком неекономного використання субстратів, гіпоглікемії, як ми сказали, крововтрат, але тут важливо навіть те, що є очікування тривалість життя,
От внаслідок того, що наскільки виражена в тому числі тривалість, виражена кахексія, крім того, важливий фокус лікування при різних термінах цього. Свого боку є певна симптоматика, яка характерна при кахексії, це і абдомінальний біль, тобто біль ділянці живота, дисфагія, порушення травлення, дисфункція внаслідок цього шлунково-кишкового тракту, як результат блювання, мальабсорбція та інше. Ну і в різних моментах різний шлях до призначення, в тому числі лікування, наявний. Щодо етіологічних чинників, перш за все, є причини, а є умови. Про причини, там, які ми вже з вами в деякій мірі проговорили, фізичні, біологічні умови або фактори ризику, це зниження ефективності протиканцерогенних механізмів системи проти пухлинного захисту організму. Причини основне це канцерогени, які викликають відповідно. Які викликають відповідно пухлини. Види канцерогенів за природою, перш за все, це хімічні, біологічні, фізичні. Хімічні поділяються на органічні і неорганічні, біологічні також мають певний характер. Фактори, що спричинені виникнення пухлин, поділяються на канцерогенні або мутагенні та бластогенні. Бластомогенні і коканцерогенні. Це епігенетичні, вони підсилюють канцерогенні фактори. Це такі фенобарбітал, картонне масло, яке містить карболові кислоти, що активують протеїн кіназу. В свою чергу, за природою, хімічні, біологічні, фізичні, хімічні за вихідною канцерогенністю поділяють. Крім того, як ви розумієте, може бути за походженням, за хімічною будовою та за механізмом дії. За вихідною канцерогенністю справжні, тобто власне канцерогени. Про канцерогени, які перетворюються в справжні канцерогени, лише в процесі метаболізму. Ну, відповідно, тут нітрити, нітрати, аміни тощо. За походженням є екзогенні та ендогенні. Якщо говорити про ендогенні, тут варто підкреслити, що є, наприклад, фолікулостимулюючий гормон, похідні фенілаланіну, триптофану, тирозину, вільні радикали, жовчні кислоти, нікотинова кислота та інші. За хімічною будовою органічні і неорганічні, ну, в свою чергу, органічні. Поліциклічні ароматичні вуглеводні, крім того, ароматичні аміни, нітрозаміни. Щодо неорганічних, це хром, мищак, кобальт, нікель, берилій, свинець, кадмій. Щодо механізму дії, є ініціатори, це трансформатори та мутагени, і промотори або активатори. Їх ще називають іпегеном. Загальна схема дослідження канцерогенної дії потенційно токсичних хімічних речовин є певна послідовність. Перш за все, треба ідентифікувати речовину, яка може діяти відповідно. Ну, приклад, який при токсичному впливі, наприклад, сигарет, так? Ви розумієте, наскільки велика представленість тієї гами токсичних речовин, що може впливати на організм. І перш за все, важливий момент дослідження схеми технології виробництва та шляхів використання цих речовин, крім того, застосування короткострокових тестів санітарно
токсикологічні експерименти, наприклад, на тваринах, якщо це не стосується різних речовин, які використовуються. Крім того, певні речовини використовуються в побутовій хімії, таке інше. Тут важливо обґрунтування гігієнічних і екологічних таких моментів щодо використання і таке інше. Ну, зв'язок між впливом і самою речовиною, він дуже важливий для розуміння шляху, перш за все, уникнення, профілактики або превентивних заходів, яких називають найкращий превентивний захід щодо впливу, наприклад, сигарет. Це треба не забувати, що є і пасивне паління, так? От, досить популярне серед молоді, там, наприклад, кальян і таке інше, тобто це ще більший вплив токсичних речовин і таке інше. Біологічні канцерогени, РНК-вмісні віруси, перш за все, це онкоронавіруси, онкос плюс РНА, що має зворотню транскриптазу. ДНК-вмісні віруси, це папова від початкових літер пухлин папілома, що викликає рак шийки матки, поліома, вакуалізейшн. Ну і відповідно ви чітко знаєте, що крім того, використовуються превентивні заходи для цього варіанту. Аденовіруси, які викликають пухлини верхніх дихальних шляхів, герпесоподібні віруси. Вірус герпеса у людей викликає рак шийки матки, а вірус Епштейн-Бара те лімфому Беркіта. Гепатновіруси – це рак печінки, гепатит Б, ну і поксивіруси також. Щодо фізичних канцерогенів, іонізуючи випромінювання, ультрафіолетове випромінення, інфрачервоне і ультразвукове випромінювання. Тут варто пам'ятати, що це вплив цього випромінювання, ну, перш за все, він може впливати і на ДНК. Ось це також такий важливий момент. Щодо трансформації та реалізації канцерогенної дії хімікатів, канцерогени або потенційно канцерогенні хімічні речовини. Перш за все, відбувається трансформація в організмі, потім справжні або кінцеві хімічні канцерогени, вони, ну, наприклад, алкілуючі агенти, епоксиди, вільнорадикальні форми речовин впливають на геном клітини, відбувається пухлина трансформація клітини. Особливості канцерогенів в тому, що вони мають здатність проникати через зовнішні та внутрішні бар'єри і впливати на геном. Їх дія необоротна. Домашнє завдання, я повторюю з минулого разу, це бар'єри, які існують в тілі людини. Повторіть, крім того, як вони можуть впливати на поширення пухлин, метастазування і таке інше. Ступ порогових доз канцерогенів не існує, вони сумуються і кумулюються. Великі токсичні дози викликають запалення і загибель клітин, а невеликі дози канцерогенів можуть призвести до мутацій і, відповідно, з'являються пухлини в тілі людини. За умови, що сприяють розвитку пухлин, дуже важливий фактор також спадковий. Ви розумієте, що є аномалії генів супресорів пухлинного росту, аномалії генів, відповідальних за міжклітинну взаємодію, та інші генні і хромосомні дефекти. Низька активність механізмів протипухлинного захисту організму також важливо в тілі людини. Ну, і ось такі от інфографіки, які показують вплив, також можете знайти, в тому числі і мережі загалом. Можливий такий момент, як експериментальне відтворення пухлин. Тут йде мова про індукцію пухлин хімічними речовинами, індукцію пухлин вірусами, фізичними факторами, експлантація пухлин і трансплантація пухлин.
Тут певні такі моменти історичні показані. Ви бачите, ще в минулому тисячолітті проводились ряд таких експериментів. Це досить таки важливо, тому що для того, щоб вивчити патогенез, перш за все, треба експериментально це відтворювати, щоб це було схоже в певному ряді або в певній кількості, яка корелюється з тими показниками, які при цьому виникають. Основні етапи розвитку пухлини – це ініціація або трансформація. Далі йде промоція або активізація – це розмноження пухлинної клітини і утворення пухлинного вузла, що може бути наслідком як мутаційного, так і епігеномного впливу. Прогресія – це набуття пухлиної більшої злоякісності завдяки переходу пухлини з моноклонової стадії у поліклонову та відбір найбільш життєздатних і агресивних клітин. Ну і знову ж таки, трансформація – це ряд процесів, які послідовно відбуваються. Основні механізми онкогенезу є однаковими для трансформації, промоції та прогресії. Вони поділяються на мутаційні, вони змінюють структури геному, і епігеномні змінюють активність генів без зміни їх структури. Мутаційні механізми, тут йде мова про те, що йде активація, перш за все, протоонкогенів, генів-блокаторів апоптозу, гену телемерази шляхом переміщення до них промотору. Ну і крім того, поступово процес ампліфікації, це збільшення кількості копій певного протоонкогена, транслокація ділянки з протоонкогеном однієї хромосоми на іншу, дає промотор, ну і делеція ділянки хромосоми і точкові генні мутації проонкогенів, антионкогенів і генів апоптозу. Щодо мутацій, вони за рівнем організації спадкового матеріалу поділяються на генні, хромосомні і геномні. В свою чергу, дуже важливий такий момент при генних – це стійкі зміни окремих генів, спричинені порушенням послідовності нуклеотидів у молекулах нуклеїнових кислот. Порушення у структурі ДНК призводить до мутації тільки тоді, коли не відбувається репарація. Генна мутація стосується, як правило, лише однієї ознаки або ознак, що визначається одним геном. Ну і генні мутації можуть бути домінантними і рецесивними. Домінантні, наприклад, меланізм у леопардів, там полідактилія у людини, полідактилія багато пальців, так? Ну і рецесивними, як ви розумієте, фенілкетонурія, наприклад, у людини. Щодо хромосомних, тут уже йде мова про мутації, які виникають в результаті перебудови хромосом. Це відбувається внаслідок розриву хромосом з утворенням фрагментів, що потім об'єднуються, вони можуть виникати як у межах однієї хромосоми, так і між іншими хромосомами. Хромосомні перебудови, як правило, призводять до порушень множини ознак і спричиняють відхилення, що скорочують життя або несумісні з ним. Ну і прикладом хромосомних мутацій це, наприклад, синдром крику кішки у людини, за якого спостерігається втрата фрагмента в п'ятій парі хромосом. Щодо геномних, це мутації, які пов'язані з зміною кількості наборів хромосом. Основними видами геномних мутацій є збільшення кількості хромосомних наборів, це поліплоїдія, зменшення кількості хромосомних наборів, зміна числа хромосомних окремих пар, анеплоїдія, і геномні мутації є в природі одним із механізмів видоутворення. Ну, це не тільки серед рослин, тканин і тварин відбувається. Щодо епігеномних механізмів, це перш за все вплив вірусних онкогенів та їх онкобілків, вплив гормонів, вплив фенолів, жовчних кислот, імунодепресантів тощо. Механізми можуть сприяти активації поділу вже малігенізованих клітин. Фактори, що спричинюють трансформації клітин вірусами, це перш за все абортивна інфекція,
переривання повного циклу репродукції. Ну і причини: інфекція повним інфекційним вірусом генетично-резистентних клітин, інфекція дефективним вірусом пермісивних клітин і інфекція повним вірусом сприйнятливих клітин в незвичних або непермісивних умовах. Відомо більше 150 онкогенних вірусів, які поділяються на великі групи. Це РНК-геномні віруси, вони активують онкогени. І ДНК-геномні віруси, вони нейтралізують супресори пухлинного росту. Ще раз повторю, РНК-геномні віруси активують онкогени, ДНК-геномні віруси нейтралізують супресори пухлинного росту. За ступенем онкогенності є гостро трансформуючі ретровіруси. Це віруси, наприклад, гострих лейкозів та саркоми Рауса, наприклад, у курей. Тобто тут класифікація проведена спеціальна, яка і, як кажуть, має вплив на тварин, для того, щоб розуміти, що внаслідок впливу на тварин, ви розумієте, є, наприклад, трансформація того, що може впливати потім в якійсь мірі і на організм людини. Надзвичайно онкогені викликають розвиток пухлин після короткого латентного періоду. Ці віруси мають в своєму геномі онкоген, що в основу трансформації клітин і пухлини лежить епігеномний механізм. Крім гостро трансформуючих ретровірусів, є повільно трансформуючі ретровіруси. Це віруси лімфолейкозів. Вони викликають розвиток пухлин після тривалого латентного періоду. Ці віруси не мають в своєму складі онкогена, тому основний механізм дії – це мутації. В свою чергу, якщо говорити про онкогенні віруси, то важливий життєвий цикл ретровірусів. Ендоцитоз, далі злиття мембран, руйнування нуклеокапсиду в цитоплазмі і вплив безпосередньо на ядро. От, тут як варіант схема будови та формування віріону. От, сама структура віріону, ви розумієте, це також дуже важливий момент. В свою чергу, онкогенні РНК-віруси поступово, як кажуть, є вплив батьківської РНК, РНК-ДНК-гібрид, циркулярний дуплекс, інтеграція, транскрипція, потім реплікація, от, і, як кажуть, зміна самої РНК. Існує три гіпотези щодо можливих механізмів неопластичного перетворення клітин за допомогою онкогенів. Це кількісна, якісна втрата клітиноспецифічної та часової регуляції експресії протоонкогену. Кількісне збільшення кількості якісно незміненого білкового онкогена, в свою чергу, відповідно, якісно це зміни, як зміни продукту самого онкогена, і, відповідно, втрата клітиноспецифічної та часової регуляції експресії протоонкогену. Щодо механізмів клітинної трансформації ретровірусами, ретровірусна трансдукція онкогена, перш за все важливо, трансдукуючі ретровіруси, далі активація онкогена ретровірусною інсерцією і онкогенез, опосередкований важливими ретровірусними білками. Протоонкогени – це нормальні гени клітин, які кодують фактори росту, відповідно, і приймають участь у регуляції росту і диференціації клітин. Кожна клітина містить понад 100 протоонкогенів. Клітинні онкогени – це гіперактивовані або змінені протоонкогени, які не здатні реагувати на контролюючі гормональні або паракринові впливи. Продуктом їх діяльності є онкобілки. Вірусні онкогени – гени онкогенних вірусів, які забудовою функціональною активністю відповідно ідентичні клітинним онкогенам. А за походженням є клітинами протионкогенами.
Далі щодо вірусних онкогенів, гени онкогенних вірусів, які забудовує функціональної активності ідентичні клітинним онкогенам, а за походженням є клітинними протоонкогенами. І протионкогени – це гени-супресори клітинного поділу. В свою чергу, як ви розумієте, можна схематично також, кажуть, послідовно розглядати всі ці моменти щодо протоонкогену, наприклад, схематично, як це поступово буде діяти також. Крім того, особливість, перш за все, мутацій протоонкогенів, от тут уже пов'язані з кодонами, які з'являються, наприклад, підшлунковій залозі, при раку легень, товстої кишки, щитоподібної залози, відповідно. От. Крім того, якщо говорити про онкобілки, тут важливий момент те, що є продукти гіперактивації чи мутації протоонкогенів. Відповідно, білки впливають на аутокринну, на власну клітину, і білки діють на інші клітини. Білки, що впливають аутокринно на власну клітину, це мембранні білки, відповідно, фактори росту, рецептори до факторів росту, активатори, аценіл, адциклази, інтегринові рецептори, ну і цитоплазматичні білки і ядерні білки. Білки, що діють на інші клітини, це ангіоген, фактор росту фібробластів, нервів, епідермісу, еритропоєтин тощо. Ну, якщо схематично показати загальні етапи канцерогенезу, перш за все є канцерогени, РНК-місний або ДНК-місний онкогенний вірус, впливають на ревертазу, далі йде ДНК-копія онковіруса, ДНК-провірус. Ну, і є два етапи основних, це етап взаємодії канцерогенів з геномом клітини, відповідно на протоонкогени або антионкогени. І другий етап – це трансформація протоонкогена в онкоген. Наслідок цього буде відбуватись депресія антионкогена, транслокація, мутація, ампліфікація, інсерція гетеротропного промотора, ну і похлинний генотип відповідно. Щодо, як кажуть, впливу на першому і другому, на третьому і четвертому етапі, як продовження цих загальних етапів канцерогенезу, то на третьому етапі відбувається синтез і реалізація ефектів онкобілків, похлинна трансформація клітини, відповідно, активний онкоген впливає на онкобілки, ну і відповідно четвертий етап – це поділ похлінної клітини, похлинний генотип і фенотип і формування самої пухлини. Ну, ось цю таку, два цих слайди можете зробити, я кажу, скрін або сфотографувати і адаптувати, можливо, в своєму форматі. Присилайте, бо будемо розглядати також додатково на практичних заняттях. Антибластомна резистентність. Антибластомна резистентність, тут мова йде про, перш за все, те, що кожен ген людини за її життя може бути мутований біля 10 мільйонів разів. Запам'ятайте це, будь ласка. Крім того, є таке поняття, як антиканцерогенні механізми, антитрансформаційні механізми і антицелюлярні механізми. Всі ці механізми є достатньо ефективними лише за умови їх нормального функціонування. Щодо механізмів захисту пухлин від імунного нагляду, тут йде мова про антигенне спрощення, появу ембріональних антигенів, маскування антигенів полісахаридними капсулами, імунодепресивна дія пухлинних факторів, перевантаження імунної системи і збільшення негативно заряду мембран пухлин і клітин. Щодо самих механізмів протипухлинного захисту організму, перш за все, антиканцерогенні, антимутаційні та антицелюлярні.
Щодо антиканцерогенних механізмів протипухлинного захисту організму, тут йде мова про перешкоджання проникнення канцерогенів в організм клітину та ядро і перешкоджання дії канцерогенів на геном клітини. Антимутаційні пригнічення експресії онкогена і усунення онкогена. Ну і антицелюлярні – це руйнування пухлинної клітини або пригнічення її росту. Щодо синдромів, перш за все, варто підкреслити, що є таке поняття паранеопластичні синдроми. Тут клініко-лабораторний прояв злоякісної пухлини обумовлений її локальним чи метастатичним ростом, а не специфічним реакціям з боку відповідно різних органів, систем або ектопічної продукції пухлини біологічно активних речовин. В свою чергу паранеопластичні синдроми поширені у пацієнтів середнього і літнього віку та найбільш часто розвиваються при раку легень, раку груді, яєчників, а також при лімфомі. З приводу раку молочної залози, ну, знову ж таки, це дуже часто використовується, але ви запам'ятаєте, що за міжнародною класифікацією є рак груді, і він стосується як чоловіка, так і жінки. Є певна, як кажуть, процентне співвідношення щодо того. Деколи симптоми паранеопластичного синдрому маніфестують ще до діагностики злоякісної пухлини. Можливі таргетна терапія пухлин, тут уже вплив відповідно на саму пухлину, на те, як вона розвивається. І з приводу принципів лікування пухлин, тут ви розумієте, є радикальне лікування, це хірургічне. Тобто, чому радикальне? Тому що пухлина виділяється, вона операбельна, її видаляють, немає метастазів, або ж є метастази, наприклад, в ділянкові або регіонарні лімфатичні вузли, їх також видаляють для того, щоб це не поширювалося далі, і відповідно проводять ще вплив через відповідно хемотерапію і радіотерапію або опромінення і хімічні впливи на те, щоб якщо залишились певні клітини пухлинні, вони були знищені в організмі. Інший варіант, ви розумієте, найбільша проблема в тому числі в Україні, це неоперабельні пухлини, неоперабельний рак, який вже досить складно лікувати, але також важливо, перш за все, це превентивні заходи. Щодо профілактики новоутворень, це перш за все зменшення вмісту канцерогенів в навколишньому середовищі, тобто екологія. Також важливо запобігання попадання канцерогенів в організм в місцях, де досить таки поширено це і представлено в повітрі, повинні бути захисні пристосування для того, щоб унеможливити вплив на організм людини або хоча б зменшити цей вплив. Підвищення загальної та протибластомної резистентності організму, рання діагностика і лікування передпухлинних станів. В свою чергу, як ви розумієте, важливим моментом також є те, що не тільки в день, як кажуть, боротьби проти пухлин, це 4 лютого, Всесвітній день проти раку. Тут важливо пам'ятати той момент, що впродовж всієї діяльності лікаря, наприклад, а також пацієнтів, перш за все, треба дотримуватись тих рекомендацій, які вважаються, як запобігти раку, наприклад. Це здоровий образ життя, не куріння, да? І не пасивне, і не активне. Пасивне, як ви зрозумієте, може бути ще більш небезпечним. Перш за все, зробіть свій дім вільним від тютюнового диму та взагалі від будь-якого диму, який може бути. В тому числі сухості, які палять, ну, це також досить таки небезпечно. Здорова маса тіла, ви розумієте, є індекс маси тіла і здорова маса тіла – це той індикатор, як же організм, перш за все, завдяки тому, що відбувається в
тілі людини він адаптується до певних моментів. Фізична активність і активність в повсякденному житті, здорове харчування, уникнення надмірного впливу сонячних променів. Ви розумієте, що сонце – це досить серйозний агресор, який може викликати пухлини, в тому числі шкіри, і це досить таки поширена проблема. Вживання алкогольних напоїв, відмовитись і обмежити захист від впливу речовин, які спричинюють відповідно рак, канцерогенів, так, контроль природного опромінення радоном в житловому приміщенні, обмеження гормонозамісної терапії, яка підвищує ризик розвитку деяких видів раку і довго тривалий, наприклад, прийом або навіть використання у вигляді мазей з гормонами є досить таки небезпечне. От, ну, перш за все, також вакцинація, в тому числі від вірусу папіломи людини для дівчаток, наприклад, від гепатиту Б, це також є превентивними заходами для унеможливлення розвитку пухлинних процесів. Ну і скринінг пухлин товстої кишки для чоловіків, жінок, скринінг грудей, тобто рак груді, так, у жінок, шийки матки у жінок, це все також важливо в певні періоди життя. Ну, загалом, я дякую вам за увагу.